Треба на всьому дивитися, де можна зекономити. $1500 – це те, що ви будете тратити. Ну, я був малий, наївний, дурний. Часи скрутні. Херня повна, якщо чесно. Коротше, буду прощатися з вами, не хочу працювати. Біли були шалені. Заробили дохіріші грошей. Сьогодні ти вчитель, а завтра ти їздиш на траках. І така от штука. Друзі, я завжди забуваю вам сказати. Ми компанія, яка росте і постійно набираємо водіїв. Я неодноразово говорив, що русню набирати не будемо. Але якщо ти з Курська, блядь, назва, звісно. Якщо ти з Курська, то, будь ласка, подавай заявку. Ти наш любимий українець. Ти точно будеш з нами. Ми тебе будемо любити, ми тебе приймемо до себе. Так що, Курськ, ти з нами і ми з тобою. Так що ми чекаємо на заявки від людей, які проживають в Курській області. Ну що, друзі, всім привіт. Ми будемо сьогодні говорити з вами про витрати в США. Скільки витрачаєш на життя, скільки я витрачаю на їжу, скільки я витрачаю на машину і так далі. Почнемо з найнеобхіднішого – це житло. Перший час, коли ви приїдете, не будете витрачати на житло, бо ви приїдете, скоріше за все, до знайомих, які вам, звичайно, що допоможуть, ви в них поживете, ви не будете то, напевно, що цінувати, або будете цінувати. Деякі люди цінують, деякі люди думають, що то як звичайна штука, ну і пожили в тебе, і що? Такий наратив існує. Я колись так думав. Я приїхав, жив 2 тижні в свого друга, і мені якось то здавалося, типу, так і має бути, що я в нього живу. Ну, я був малий, наївний, дурний. Дивіться, ви приїжджаєте, все залежить від вашої фінансової ситуації. Якщо у вас є бабки, ви можете знімати квартиру і за $5000, і за $10 000 в місяць. А якщо у вас грошей немає, то ви зазвичай знайдете в районі, якщо однокімнатна, це в районі 1500. Коротше, однокімнатна квартира на даному етапі в Чикаго. Тобто не в центрі Чикаго, у даунтауні, а в саборбах Чикаго. Це взагалі може бути 20-30 миль від даунтауну. $1500 – це те, що ви будете тратити на житло. Всім привіт. Трохи нас вже закінчується літо, стає якось холодніше, хоча ще серпень. Я думаю, що буде трохи жари. Але таке знімлю відосик трошки про новини. В загальному, що відбувається зараз в компанії. Всі пам'ятаєте кучу Вольф, які до нас прийшли, 8 траків. Всі виїхали вже на дорогу, всі вже працюють. Які новини? Ми чекаємо ще нову партію 10 траків. Але це вже будуть фретлайнери оранжевого кольору, скажімо, під брендинг нашої компанії. Тому ми продовжуємо шукати водіїв, якщо хтось хоче з нами співпрацювати. Лінк на посилання на форму буде під цим відео, можете там зайти, ознайомитися з нашими умовами. В принципі, там буде вся детальна інформація. Отак, якісь апдейти по ринку. Ринок херня повна, якщо чесно, велике свято, День Незалежності Америки. Дуже багато водіїв брали вихідні. А для нас в компанію Гроз дуже важливо, так як ми працюємо з оунер-операторами. Багато взяли водіїв, понятно, всі статистики пішли на низ, кількість водіїв на дорозі, не було кому працювати через те, що всі брали собі вихідні. Це були складних 2 тижні для нашої компанії. І ми думали, що дуже легко ми зараз ці 2 тижні проходять, і ми знову починаємо набирати оборот, і ми дуже швидко там за тиждень-два виходимо до тих самих показників, які були. Ну, насправді не так то було. Маркет стає гіршим, краще загрузи не платять, на оборот почали платити менше, рейд за милю падає. Коротше, в тракінгу справи не самі кращі. І ми лише аж тепер, десь от пройшов місяць, минулого тижня і цього тижня ми більш-менш вийшли на ті показники, але все одно менше. Ми десь одно на 10% не досягли того, що в нас було до 4th of July, до тих вихідних. Працюємо і стараємося далі. Зазвичай, якщо ви знімаєте квартиру, є 3 штуки, за які ви платите. Перше – це комуналка, друге – інтернет, це обов'язкова штука, але це вже ви вирішуєте, чи вам його треба мати в хаті, чи ви хочете з телефона собі використовувати. Це вже ваша особиста штука. І третє, яке потенційно може бути на вас, а може бути і не на вас, це газ. У мене він був Нікоргес, на деяких квартирах платив за нього, на деяких не платив. Добре, давайте тепер розбиратися, що до чого, скільки коштує. Беремо найнеобхідніше – світло. У мене були вдома в Ромовілі сонячні панелі.
я платив $40 в місяць тільки за ось ці панелі. Тобто під час того, коли я це платив, в тебе ще приходить рахунок на світло. І в мене було десь в районі $80-100 за світло, яке я використовую. Чому в мене був такий великий біл $80-100? Через те, що я заряджав вдома ще машину. Тобто в мене були панелі $40 і $100 в середньому за місяць. Може, інколи бувало 70, інколи бувало 130, все залежить. Тобто $100 це світло плюс $40 сонячні панелі. Що платив я, коли був на квартирі? Коли я жив на квартирі, опалення, кондиціонер, все працювало на світлі. Біли були шалені. Були по $250-350 за місяць. Це в зимовий період часу. Це коли температура в квартирі була там 72-73 градуси. Не було жари, але постійно якась така квартира була погано зроблена, що дуже багато енергії витрачалося на те, щоб її обігріти, і дуже швидко то тепло все виходило. Коли я жив на іншій квартирі, було там в районі 50, 60, $70 за світло в місяць. Це не є дуже багато і не є дуже мало, але це середня така цифра, яку би я хотів бачити. П'ятниця. Цього тижня вийшло так, що працював понеділок і п'ятниця. Справді команда настільки вже прикольна, професійна, що не треба навіть кожен день за ними дивитися. Звичайно, що чим більше нагляду, мені здається, тим краще, але в загальному все непогано. Я би так сказав. Все зовсім непогано. Зараз такі часи, що треба на всьому дивитися, де можна зекономити, де можна підкрутити витрати і так далі, щоб компанія могла вижити. Тому що часи скрутні. Що ми замічаємо? Люди якимось чином заробили дохіріші грошей, і зараз люди будуються, купують безліч траків, і просто бізнес не йде, вони не розуміють, як так, гроші починають закінчуватись, але вони ще тримаються. Гроші ще в них є. І мені дуже дивно бачити, наприклад, коли в компанії там 200 траків, нам кажуть, що ми тільки у цьому році додали ще 70 траків там, чи 80, а на ярді стоїть 50 траків без водіїв. От мені дивно, я взагалі в голові не можу вкластись, як так, що ці люди ще виживають. Мені здається, що коли в тебе компанія в 100 траків, в тебе 5 траків максимум має бути на ярді без водіїв. Все решту має бути з водіями. Тому це таке. Ідемо далі. Інтернет. Інтернет може бути за $40, може бути за $200. Все залежить, яка вам швидкість потрібна. Якщо ви там працюєте з дому, не працюєте з дому, якщо у вас якийсь бізнес, можливо, є, то я би брав там подорожче, там може за $70-80 інтернет. Якщо ви просто вдома, все, що ви робите, це зависаєте з телефону в інсті, і для цього вам потрібний інтернет, я би реально не парився, брав би самий дешевший нет за $40 і і все, його вам хватить з головою, мені так здається. Ще в нас є телефони. Телефони – це теж така цікава штука. Наприклад, я вже знаю, що нові люди, які поприїжджали, вони йдуть в Best Buy. В Best Buy є якісь вже ці такі нові сучасні сімки, коли тобі не треба йти ні в який магазин, не треба нічого там підписувати. Це робиться онлайн. І сімка. Ви приходите, купляєте такий пакет, можете зробити так, щоб якщо у вас новий iPhone, звичайно, нікуди ту сімку не вставите, все підключите. Якщо у вас старий телефон, там і буде теж сімка. Коштує воно в місяць в районі $30-40, що є нереально дешеве. І третє, це у нас буде газ. Максимум, що я платив за газ, це було якось там в районі $120 зимою, коли були морози нереальні і так далі. Зазвичай газ це $40, $50 в місяць. Це не є дуже сильно багато, але мусите розуміти, що така витрата потенційно буде. Не забувайте ще за воду. Вода в Чикаго насправді дуже дешева, але все одно ви маєте платити там в районі $100, десь може 80-70. Якщо у вас там 3-4 людей, ви миєтеся кожен день, використовуєте душ, може ще ванну набираєте. І це в районі $80 в місяць. Напевно, всі витрати по будинку, до речі. Маю заплатити за воду. $55, 75 центів. Не є багато. Зараз заплатимо, а що робити? Треба платити. Коротше, поняли ми одну тему.
що нам треба більшу обізнаність на траки ставити. Тобто, типу, водії, які їдуть, вони не до кінця знають, що це їде наш трак. Ну там я їду по хайвеї, я не бачу, чи це наш трак, чи не наш трак, тому що зазвичай там видно дашок траку. І ми вирішили якось ліпити сайни ще туди наверх. Приїхав водій. Там позвонив нам тиждень назад, каже, я, буду прощатися з вами, не хочу працювати більше водієм, йду працювати в школу викладачем, вчителем. Типу, перший раз я побачив вчителя, американця причому, який їздив на траках. Ну, ми його відпустили, звичайно. Можливо, ще потенційно колись прийде і буде з нами працювати. Це ж життя, воно непередбачуване. Сьогодні ти вчитель, а завтра ти їздиш на траках. І в цьому немає нічого поганого. Така от штука. Так, це наш ярд. Це один єдиний ярд, де ми паркуємо всі наші траки. Від 6-го даку ми паркуємо, це наш спак, і до 5-го. Тобто, оце все, що в нас є для паркінгу. На всю компанію, яка в нас в принципі є, на всі наші траки, це всі місця, які ми маємо. У нас немає ніяких додаткових місць, там інших ярдів і так далі. Це все, що в нас є. Ну от і дивіться, і воно нам вистачає. Як бачимо, один трак тут і один трак там. Траки їздять. Мене це дуже сильно радує. Дуже сильно радує. Так що молодці. Всі молодці. Водії приходять. Дякуємо вам. До речі, дуже багато українців почало приходити, що також дуже сильно радує. Так що така от ситуація. Йдемо далі, йдемо працювати.